Добрий день. З вами я, Руслана Папуша. Я сьогодні буду знімати з вас страх, якщо ви боїтеся, якщо ви маєте дійсно страх. Я не буду говорити, як робити, що робити, щоб не захворіти. Я буду говорити, як жити з тим, коли ти боїшся. Коли ти лягаєш спати і ти маєш в животі метелики, такі як перед екзаменом. Коли ти маєш страх жити, ти думаєш, тобі внушили страх найціннішого, страх дихання. Я боюся дихнути, бо я не знаю, що я вдихну. Чи я вдихну вірус, чи не вірус. Дуже багато людей боїться. І навіть, як я кажу, чи ти боїшся, так ніби надіючись почути, що ні, дехто мені каже, ну, звісно, боюся. І то всі бояться. Я не боюся. Я не боюся і то нагло говорю всім. Я так само боюся того вірусу, як грипу. От, грипу, ви боїтеся грип підхопити? Ну, так само я боюся того вірусу. І так само боюся, як я боюся рак, щоб не мати раку. Так само я боюся того коронавірусу. Так само, не більше, абсолютно не більше. Тепер дивіться, на рахунок страху, я вам, певно, мушу сказати спочатку про рибалку, щоб ви зрозуміли. Є така притча, а притча, що то таке оповідання, чи що то таке, я не знаю, я зараз вам розкажу, що було два рибалки, і вони прийшли на річку ловити рибу. І один споглядав на іншого, як інший ловив постійно ту рибу, і не кидав собі в відро, а одну, і другу, і третю, він постійно одну кидав, а одну викидав назад в річку. Одну кидав, а одну в річку. Але він перед тим їх всіх вимірював. І той другий рибалка сидів і дивився, і підійшов до того першого, і каже, слухай, а чого ти так їх вимірюєш сантиметром, чого ти то так робиш? Чого ти одні викидаєш в річку, а другі кидаєш собі в відро? А він каже, ну, бо в мене вдома є такий банячок, такий котел, на 30 сантиметрів тільки, діаметром. І мені туди не влізе вся риба. Я не хочу, я викидаю назад в річку ту рибу, яка мені не влазить в мій домашній котел. Ту рибу, яка більше, ніж 30 сантиметрів. І все. Ви з того маєте собі зробити висновок, що річка – то є всесвіт, про який ви абсолютно нічого не знаєте, навіть через те, що вас того в школі не вчили, і вас ніхто не вчив, що там за ширмою цього матеріального світу. І є простий світ, той, де котел можна купити. І той рибалка, він не додумався, що треба купити більший котел, а те, що йому давала річка і те, що дає нам всесвіт, викидає. Так само ми відкидаємо все те, що ми не розуміємо, боїмося і не розуміємо, що можна просто розширити той котел. А котел – то є наш розум, наша свідомість і наша голова, ну, наша мудрість. Що зараз робиться в світі? В світі всі бояться. Сидіти під карантином дуже важко, а сидіти під карантином ще й боятися, то є дуже-дуже важко. І я хочу сьогодні побавитись в Кашпіровського. Давайте я буду як Кашпіровський сьогодні знімати з вас страх. Якщо ви не дослухаєте до кінця, ви зрозумієте дуже багато, і ви дійсно перестанете боятися. Ви будете сидіти на карантині, ви будете продовжувати мити руки, але ви перестанете боятися. Як то зробити? Що я вам розкажу? Я вам розкажу мудрість 4000 літ. Тобто мудрість 4000 літ, кабала. Я її вивчала ще з 2012-го, колись до неї приблизилась, і той самий Михайло Лейтман, я його так само ще відтоді знаю, не тільки тепер слухають відео багато, я його ще тоді до нього приблизилась. Але тепер після Таро я почала дуже сильно вивчати кабалу, тому що це все пов'язане, я ж кажу, треба вивчати релігії. Тобто те, що я сьогодні вам розкажу, то не я собі придумала, то пише, то розказує нам мудрість, 4000 літ. Значить, весь наш Всесвіт поділяється на 99% невидимого світу і 1% видимого. Тобто все те, що з нами відбувається, і моє тіло, і ваше тіло, і те, що зараз з нами відбувається з тим коронавірусом, це все тільки 1% від Всесвіту. Що таке 1% від Всесвіту? То є все те, що я можу відчути своїми п'ятьма органами, чуттєвими органами. Тобто дотик, зір, нюх, слух, смак. Все те, то є 1% від всього Всесвіту. Все решта, все те, що ви не знаєте, бо ви хтось боїтеся, а хтось не розказав вам, все це інше, ті вищі світ, вищі структури, то є 99% від всього Всесвіту. Ви можете уявити, наскільки ми малі. Наскільки ми є малі. І коли нам кажуть помолитися, там, наприклад,
помолитися, ми собі думаємо, що звідси, з землі, нам здається, ну, може мене не чує Бог, може Бог відвернувся, може в мене діє. Молитва дуже діє. Молитва діє, коли ви молитесь, ви підключаєте до себе 99% того невидимого світу, там страшна сила, там дуже велика сила. Ви самі себе підключаєте, ніби до розетки, розумієте? Коли ви перестаєте, коли ви втрачаєте віру втрачаєте в Бога, в щось більше за вас, щось більше за коронавірус, ви себе самі виключаєте з цієї розетки. Тепер думайте, чи ви то добре робите. То не я придумала, то 4000 літ. І так само той котел. Для того, щоб зрозуміти деякі речі, той котел має мати певну свідомість і певну вмістимість, щоб її зрозуміти. Коли нам Всесвіт дає якісь проблеми, то має бути трамплін для того, щоб відштовхнутися від тієї проблеми. Зараз світ знаходиться, ну, пік проблем. Але що роблять люди? Люди замість того, щоб показати себе, які вони є всередині, замість того, щоб показати, наскільки віра велика, вони показують свій страх, свою темряву. Темрява – то не 99%. Темрява – страх, паніка, злість, гнів. Ну, що зараз читається в Фейсбуці? Ну, то страшне, що читається. То не від 99%. Ви, коли пишете один на другого погані речі, і коли ви собі думаєте, що ви можете втікти від смерті тільки тому, що хтось не приїде додому, ви дуже помиляєтесь. Я навіть не можу на вас злитися, тому що людина має три рівні свідомості, навіть не свідомості, а три рівня, як щитують людину. Як вищистили щитують людину? Перший рівень – то є людина на рівні інстинкту. Тобто, хочу їсти, хочу спати, хочу сексу, не любові, хочу сексу. Інстинкт тварин – то є перший рівень. І таких людей є море. Наїстися, нажертися, напитися, алкоголь, наркотики – то є перший рівень, найнижчий. Другий рівень – то є хочу. Я щось хочу, маю якісь мрії, хочу слави, хочу ставати на сцені, хочу гарну квартиру, хочу гарну хату, хочу мати щось більше, ніж інший, хочу влади над іншим, хочу признання, слави, так? Це вже є другий рівень людей. Їх можна так само, скажи людині, яка в неї мріє, ти побачиш, в якому на рівні. Третій рівень, глобальний рівень, то є рівень високодуховних людей, вони хочуть, щоб не було хвороби, щоб був мир. Вони хочуть багато знати, я хочу знання. Розумієте різницю? Вони хочуть багато знати про невидимий світ, і їх є дуже мало тих людей. І власне, ті треті люди, вони ніколи не будуть вирішувати, чи їхати комусь додому, чи не їхати. Вони не будуть боятися за того, хто там носить маску, хто не носить, бо вони розуміють, що є 99, які за ними стоять. То має бути дуже ясно, але то залежить від котілка того. Якщо в тебе котілок маленький, все, ти сам себе з розетки витягнув від них. А тепер собі уявіть, те, що зараз пишуть про тих, хто їде за кордон, про тих дітей чужих, кажуть, чужих людей не буває, коли дивляться на, коли кажуть про загиблих в АТО. Але тепер все показують навпаки, тепер дуже добре видно, що ви всі думаєте, що чужі діти бувають. Бо ви кажете, я сиджу в хаті біля своєї дитини, і зараз не час для гуманності. Людина, то навіть не першого рівня людина, яка зараз починає говорити, яка вирішує, чи їхати мамі до дитини або дитині до мами, то навіть не людина. Бо навіть на першому рівні інстинкту тварини люблять чужих тварин, тобто дітей чужих тварин. Є таке, що ми бачимо, що тварини годують зовсім іншу тварину. Тобто собака не собаку годує, так, наприклад. Або собака не спить з дітьми собаки. Я ж так говорю на простий розум. Щоб ви розуміли, такого ж відбувається зараз, що коли я сижу в своїй хаті, закрилася і думаю, що мене той мій матеріальний світ спасе, і та бактерія, до мене, не бактерія, то вірус, до мене не прийде, то навіть не людина. В кожній людині поєднюється три рівня, але в різних пропорціях. Коли мені хто дзвонить, кажу, Сан, я вже просто більше не можу слухати, як вони там в коментарях пишуть. Я кажу, ти не маєш слухати, тому що ти маєш зрозуміти, що в кожній людині є три рівня тої людяності. І ти не можеш нічого змінити. То все залежить від чужого котілка. Чи твоя дитина приїде, чи не приїде, твоя дитина невинна, ти невинна. Винен чужий котілок. Тепер давайте подивимося на матеріальний світ, на те, що ми можемо чути, слухати і бачити, що зараз відбувається. Я зараз вам пояснюю, чому не боятися. Що таке вірус? Є дуже багато різних захворювань, і вони можуть розповсюджуватись за допомогою клітин, тобто бактерій. А є ще дрібніші
ніж клітини просто бактерії, є ще вірус. І вірус, він не є такий простий, як ми собі думаємо, бо вірус може розмножуватись, може здатен до мутації, і він дуже легко передається з організму в організм. Його неможливо вхопити і знищити. Що ми можемо зробити? Ну, вірус, насамперед, не є таке вже щось дуже погане, бо якщо ми собі подумаємо, що наше життя неможливе у повній стерильності, ми не життєздатні, тобто вірус, то означає великий інструмент, то є велика зброя, тому що він збагачує нашу імунну систему, так? Він захищає нас. Те, що зараз робиться, я би сказала, нема так зле, щоб на добре не вийшло. То є раз. Потім, ще ми можемо себе, ну я так думаю, мене хтось почув і зрозумів. Ще ми можемо захиститися? Перше, вакцина. Вакцина зараз є? Нема вакцини. Значить, ми можемо взяти ручку і викреслити. Ну, а чого я буду тоді переживати, якщо немає вакцини? Так, то що я можу зробити, то що ми дійсно можемо змінити. Друге, гігієна. Гігієна, мити руки. Не тільки для себе, а тому, що я всюди ходжу і торкаюся всього. Мити руки я повинна для мого ближнього, тобто поважати, то вже є справа відповідальності. Але чи можу я, якщо я себе можу заставити мити руки, то чи можу я заставити іншого мити руки? Не можу. Хоч би, як я там в коментарі писала, маску носити, іншого там заставити мити руки, я не можу. Котілок не мій, його не можу. Добре? Викреслюю, тому що чисті руки, вони мають значення для інших людей. Але хто мене почує? Мені головне за себе думати, свої руки мити. Добре, викресла. Може за то переживати, може того боятися. Буду я метушню робити в коментарях? Не буду, а що я маю до чужих рук? Третє, маски. Маска потрібна форму. Чому вона потрібна форму? Тому що якщо він інфікований, щоб він не заразив нас. А звідки ми знаємо, хто інфікований, а хто не інфікований? А я сама можу знати, чи я інфікований, чи ні? Я не можу знати. То який сенс має то все? Який то сенс має той термометр біля чола, якщо він є інкубаційний період, і він показує, хто має сьогодні температуру? Не через 5 днів, не через 6 днів. І людину пропускають, то все робиться буцім. Буцім нас перевіряють. Я хочу це донести. Вас перевіряють буцім. Тому що я не можу сказати, що то є підхід здоровий і стратегія здорова, перевіряти кожного на кордоні і в кого є температура лишати, а в кого нема не лишати. Тому що є відповідь, є інкубаційний період. І людина, яка йде в чужу сім'ю, в свою, в чужу сім'ю, вона все одно може бути розповсюджувачем. Все. Маю я мотив, логічний мотив боятися? Немає. Я вам дала всі три мотиви, які не можна боятися через той, які не мають, нема сенсу боятися. Нема, тому що ви не можете, то не контролюється. Найбільший мотив який? Найбільший мотив те, що твого котілка матеріального з того світу, 1%, ніколи не вистачить, щоб зрозуміти тих 99%, що вони там керують вгорі. Вищі сили, я маю на увазі. А чому ви тоді так всі боїтеся? А чому ви так всі ті командування пишете, кому їхати, кому не їхати, кому маски носити, кому не носити, хтось поганий, хто... А що ви взагалі вирішуєте, хто поганий, хто не поганий? Ну та чого? Ну то якщо ти є людина, яка змалку ходить до церкви, і тебе вчили молитися, то ти прекрасно маєш розуміти, що від Бога не втічеш, навіть під час карантину. Я за карантин, я за те, щоб допомагати державі, але я проти тої всієї метушні і тої злості. І я проти страху. Я хочу, щоб ви не боялися заразитися. Бо неможливо від того втікти. А мені яка різниця, чи я сьогодні захворію, чи в липні? Ну яка мені з того різниця? Ну ніякої в мене немає різниці. То чого мені тоді боятися? І дехто каже, я не вірю, що не боюся. Та не боюся я зовсім. Не боюся. Подивіться в мене. Каже до мене, Іра моя, Іруся, привіт. Каже, Руслана, в месенджері, як ви там в Італії? Прекрасно. Ті, хто мають віру в 99%, вони прекрасно живуть. А тепер дивіться, розказую ще вам за віру. Що таке віра? Віра – то релігія чи віра – то є якась мудрість? Віра – то мудрість. Тому що релігія були створені релігії, вони не в один день були створені. Дехто каже, а чого то так є, що то різні релігії? То є на то відрізок часу, є між ними роки, і кожна релігія приносила щось своє. То не в один день так вирішили і різні релігії створили.
Значить, є релігія, а є організована релігія. А організована релігія – то та, яка роз'єднує, тому що всі релігії були створені для Бога, всі до Бога, щоб молитися. А організована релігія – то та, яка роз'єднує, та, яка каже, твоя релігія погана, моя краща. Скільки було кровопролиття через релігію, через мотив був мотив релігія. Тобто, мудрість – то не просто релігія. Мудрість – то коли всі молитви ведуть до Бога. Мудрість – то коли інша релігія – мій брат. А всі релігії треба знати і поважати. Ото і є мудрість. І мудрість закликає бути з Богом. Як би він не називався? Аллах, Будда, Ісус, Магомед. Всі по-іншому називають Бога, але Ісус, Магомед – то є пророки. То є пророки так само, як Мойсей. А Бог є один. То є Бог, Аллах. Так? Ну, значить, от та сама мудрість, то вона якраз і є протистояння отим релігіям організованим. Має бути дуже сильна віра, і має бути... Що тут? Ага, я хотіла вам сказати, що та мудрість, от те, що вам зараз розкажу, я думаю, що я намалювала каплю. Я каплю намалювала. Я хотіла вам сказати, що то я вам просто зараз розказую не щось нове, що ви ту каплю тої релігії, тої мудрості всі маєте в собі. Коли ви вас вчили носити, до церкви ходити, паску нести, коли ви ті яйця святили, коли ви кутю вдома готуєте, так? Це все в вас змалку вложували, що є хтось над нами, що хтось та мудрість є, та віра мусить бути. Але подивіться, як нам легко її відключили. Нам включили телевізор, нам відключили Бога зовсім, зразу. І ви собі думаєте, що то зараз ви помрете, бо є коронавірус. Та нічого подібного. Нічого подібного. Все. Більше нічого такого ніби не мала сказати. А, можу ще вам сказати так, що то, що я вам сказала зараз, то ви можете або мені вірити, або мені не вірити. Ви собі то маєте уявити, що люба релігія і люба віра, вона завжди носить в собі апріорі якийсь сумнів. Тобто, я знаю, може правда, може неправда. Моє відео сьогоднішнє буде так виглядати. Ну, я знаю, та, ніби як слухаю її, то може і правда не треба боятися. Ну, але там показує то. Значить, ви маєте на собі пережити все і зрозуміти той котілок свій включити і все подумати, наскільки є все правдиве, те, що я чую, те, що я бачу, і те, що пишуть. І для чого то робиться, ви то все маєте пережити, ви маєте включити, ви душою, серцем, нутром маєте включити ту віру, ту безсумнівну, ту спонтанну віру, і ви перестанете боятися. Але то не я вам маю то включити, ви собі то самі маєте включити. І то є дуже важко і страшно сидіти сьогодні під карантином і боятися дихати. Набагато легше вам буде сидіти і не боятися. Тобто сидіти під карантином і зовсім не боятися. Як буде, так буде. Я також все кажу, Боже, ти сам знаєш, що робити. Я навіть не суддя і навіть я приймаю все. Я приймаю все, я завжди так кажу. Тому всім бажаю мудрості, тої справжньої мудрості, та, котра більша за всі релігії. Всім бажаю того захисту від тих 99%. Вони є ті, хто на нас дивиться. І зараз в такий хаос, в таку годину пік, не проявляйте себе з темряви, не проявляйте себе з темної сторони, не проявляйте, я вам то добре кажу, проявляйте себе з світлої сторони. Покажіть їм, що ви до них хочете підключитися, а не відключитися від них. Всього найкращого. З вами була я, Руслана Папуша. Не бійтеся.